8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 7 обстрілів, зокрема із важких мінометів. Під вогнем бойовиків опинилися опорники українських захисників поблизу Водяного, Павлополя та Кримського. Сьогодні ворог атакував в районі Катеринівки на Луганщині. На цій ділянці найманці також били з мінометів. Наші армійці знищили 3 бойовиків. На Київщині через вибух гранати під час навчань постраждали 2 солдатів-строковиків. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури Центрального регіону України. Обох потерпілих доправили до госпіталю зі скалковими пораненнями. Загрози їхньому життю немає. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил поводження зі зброєю». На одному з арсеналів Збройних сил України запобігли спробі підпалу. Про це повідомили у Міноборони. Проте досі не вказують, де саме сталася надзвичайна подія. Більше інформації в міністерстві пообіцяли надати після розслідування. Курт Волкер презентував сайт про агресію Росії. Про це спецпредставник Держдепартаменту США з питань України написав на своїй сторінці у Твіттері. На сайті протидія російській агресії в Україні, знімки із супутників, карти і статистика, що показують наслідки війни з Росією. Також викладено хронологію подій від окупації Криму та початку війни на Донбасі до захоплення росіянами українських кораблів у Чорному морі торік у листопаді. Масштабну схему з підкупу виборців викрили співробітники Служби безпеки України. Виборчу піраміду одразу в кількох регіонах організували громадяни Російської Федерації, наближені до кремлівської верхівки, заявили в СБУ. Керував схемою один із депутатів Верховної Ради. За даними правоохоронців, загалом кремлівські емісари планували купити понад 500 000 голосів. Частина організаторів цієї піраміди є глибоко інтегрованими в російський політикум, тривалий час працювали в Російській Федерації, організовуючи виборчі кампанії провладних кандидатів і партій. На даний час нами спільно з Генеральною прокуратурою та ДБР проводиться більше 30 обшуків у членів вказаного угруповання. Під час їх проведення вже вилучено десятки тисяч доларів США, звітну документацію, розписки про вручення і отримання коштів та інші матеріали, які підтверджують протиправну діяльність. На Рівненщині дітям, які не мають щеплень від кору, заборонили відвідувати школи та дитсадки. Це друга область в Україні, де масово хворіють на кір, особливо учні. Від початку року занедужали майже 1500 дітей. Лікарі порахували, понад 20 тисяч школярів зі 150 не мають 2 щеплень КПК. Втім, попри заборону, діти і далі ходять на уроки. А рівненські освітяни думають, як тепер організувати навчальний процес. Якщо клас має 95% дітей щеплених, то 5% нещеплених не становлять загрози. Якщо розрив буде такий менше, ніж 95% щеплених, нам треба буде вживати певних заходів. Тому ми будемо пропонувати дистанційне навчання, ми будемо пропонувати індивідуальне навчання, ми будемо пропонувати екстернатне навчання. У Харкові викрили озброєну банду, яку підозрюють у нападах на журналістів та громадських активістів. Затримували зловмисників поліцейські спільно зі спецпризначенцями і прокуратурою. Правоохоронці встановили, що до складу угруповання входили жителі Харківщини. У їхніх помешканнях знайшли 2 автомати Калашникова, пістолети, гранату F1, травматичну та холодну зброю. Встановлено, що весь арсенал завезли із зони бойових дій. Хто не встиг, той запізнився. Сьогодні останній день, коли автомобілі на іноземній реєстрації ще можна розмитнити за пільговими ставками. Тож зараз охочих легалізувати своє авто зі знижкою 50% в рази побільшало. Гліб Гаврилов розкаже більше. В сервісних центрах МВС черги з десятки людей. Зараз водіїв тут більше, ніж у будь-який інший день. Ті, хто приїхав сюди, хочуть отримати українські номери на вже розмитнені автомобілі. Працівники одного з київських сервісних центрів розповідають, за день тут отримують українську прописку до 150 автомобілів. Люди всі на даний момент активно розмитнюють свої автомобілі. Ми ледь встигаємо обслуговувати всіх громадян за робочий день часу. Яна вже отримала українські номерні знаки. Каже, взялася розмитнювати свою євроавтівку заздалегідь, щоб у монетажі ОТАЖ підготувала усі необхідні документи. Сертифікація – це найбільший, можна сказати, геморой, який з'явився в даній
схемі, може так, розмитнення, тому що дуже великі черги, дуже багато, в принципі, документів. Експерти наголошують, 50% знижку надавали лише на акциз. Решту митних платежів як під час пільгового періоду, так і після нього рахуватимуть за 100% вартістю. Тому розмитнення справді здорожчає, але не істотно. Ну, 50% скидки – це скільки? 225 євро. Да? Ну, не така уж огромна сума. Существенна сума – це ПДВ, тому що з машини, извините, і пошлина. Потому что если машина стоит 5000 евро, надо заплатить 500 евро пошлины и плюс 1000 с лишним евро НДС. Правильно? Так вот скажите мне, что более важнее, вот этот НДС и пошлина, которые действительно колоссальные суммы составляют, или акциз? Утім, навіть така сума більшості не по кишені. Тож українці стоять у чергах за українською пропискою для своїх авто. У Нацполіції теж радять поквапитись. Після 22 травня порушників режиму тимчасового ввезення авто штрафуватимуть. Хто заборився, платитиме 170 гривень за добу. Після 30-ї доби у забутті – 170 тисяч гривень або ж конфіскація євроблях. А поки темпи розмитнення євроблях не спадають. За даними фіскальної служби, за період дії нових законів, ті, хто легалізував свої автомобілі, сплатили до бюджету понад 12 мільярдів гривень. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. П'ятдесят три людини постраждали під час протестів у Каталонії. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Щонайменше 16 потерпілих поліцейські. Напередодні прихильники незалежності іспанської автономії увесь день блокували ключові автомагістралі та залізничні шляхи. На одному із шосе підпалили шини. Одночас страйк оголосили профспілки і студенти. Вимагали поліпшення соціальної політики, зокрема 35-годинного робочого тижня та підвищення мінімальної зарплати. Крім того, протести підігріває судовий процес над лідерами каталонських сепаратистів, який розпочався в Мадриді минулого тижня. Полу Манафорту призначили дату оголошення вироку. Суд у справі колишнього керівника виборчого штабу Дональда Трампа відбудеться у штаті Вірджинія 8 березня. Судді ухвалять вердикт щодо звинувачень у банківському та податковому шахрайстві. Уже за 5 днів після цього розглядатимуть іншу справу Манафорта за звинуваченнями у порушенні під час лобістської діяльності. Нагадаю, Пол Манафорт визнав себе винним у змові проти США і перешкоджанні правосуддю. США залишать у Сирії близько 200 військових. Про це повідомила речниця Білого дому Сара Сандерс. Таке рішення Дональд Трамп ухвалив після телефонної розмови з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Як зауважили у Білому домі, обидва лідери погодилися координувати дії задля безпеки у Сирії. Нурсултан Назарбаєв відправив уряд Казахстану у відставку. Президент звинуватив Кабмін в відсутності розвитку економіки та її надмірній залежності від сировини. Члени відстороненого уряду виконуватимуть свої обов'язки до затвердження нового складу Кабінету міністрів. Прем'єром тимчасово призначено Аскара Маміна. Президент Венесуели Ніколас Мадуро закрив державний кордон із Бразилією, щоб завадити лідерам опозиції ввести іноземну гуманітарну допомогу. Про це він заявив в ефірі державного телебачення. І додав, що міркує ще й над закриттям кордону з Колумбією. Раніше Венесуела з тієї ж причини вже закрила повітряні і морські кордони з островами Аруба, Бонайре і Кюрасао. Пустити на венесуельську територію медикаменти і харчі зі США та ЄС зажадав лідер опозиції та підтримуваний західними країнами виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо. Утім, Мадуро вважає, що венесуельці не потребують гумдопомоги. Ракета-носій Falcon 9 успішно вивела на орбіту ракету з місячним апаратом із Ізраїлю. Компанія Ілона Маска SpaceX запустила в космос індонезійський телекомунікаційний супутник, малий розвідувальний супутник повітряних сил США, а також ізраїльський місяцехід. Апарат проведе на орбіті Землі 2,5 місяці, після чого сяде на поверхні місяця. Він пройде близько 500 кілометрів, щоб зібрати дані для аналізу ґрунту. Це перший в історії пристрій, створений приватним коштом, що спробує здійснити посадку на місяць. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.